скоріше недільний сніданок вже прокинувся. Ми у нашій гарній яскравій студії і вже готові щось смачненьке вам запропонувати. Що саме знає наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку! Доброго ранку і вам! Що готуємо? Приготуємо сьогодні пиріг з яблуками, але дуже такий гарний буде, поданий такого вигляді таких багато троянточок. Отже, осіння пора, яблук багато, вони різнокольорові, гарні, і ми зробимо це не тільки смачно, але й гарно. Так, так. А тим більше, що у нас стільки помічників. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Ану, прокидаємося і голосно, дружно вітаємося. Всім кажемо доброго ранку! Доброго ранку! Як кого з вас звати? Розкажіть нам. Мене звуть Каміла. Мене звуть Софія. Мене звуть Маша. Мене звуть Настя. Мене звуть Уляна. Мене звуть Андрій. Та їхні чарівні матусі. Оля. Єлена. Мене звуть Тетяна. Дуже приємно, я рада вас вітати у нашій залі. Зараз перемістимося на кухню. Ви просто прикрасили нашу студію своїми посмішками. Ану, посміхніться. Ви бачите, зразу яскравіше стає і наша страва буде ще смачніша від вашого гарного настрою. Є у вас гарний настрій? Так. Ви готові? Так. Отже, розпочинаємо. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. А ми вже на нашій кухні, недільний сніданок триває. Хто щойно прокинувся, ви ще нічого не пропустили. Отже, скоріше до нас. Ми з помічниками розпочинаємо підготовувати інгредієнти до нашого смачного пирога з гарнющими яблуками. Отже, що робимо? Треба просіяти борошно для нашого пісочного тіста. Дівчата, беріть борошно, да, насипайте і просіюйте. Добре, поступово та обережно, тільки щоб нічого не просипати. Так, дівчатка постарше, я вас попрошу яблука. Треба з яблука зняти отаку спіраль. Отаку надрізаємо скоринку і зрізуємо таку у вигляді такої от послідовної. Зрозуміли, да? Отаку зрізуйте обережно, тільки щоб не порізати шкоринку і звичайно ручки. Зрозуміли, да? Зрізайте таку. Так, і ми з вами будемо готувати пісочне тісто. Беремо наш маргарин підготовлений. Починаємо, давайте його розіб'ємо. Зіб'ємо, так? Ви вмієте працювати з міксером? Тримайте міксер. Починайте включати. А, да? Так, поступово. Розіб'ємо, да, маргарин, щоб він у нас був такий більш однорідної маси. Ні, не треба, не треба. Так, давайте поступово, да, будемо. Додаємо цукор. Додаємо яйця. Почекайте, зараз я вам додам яйця до тіста, так? Будемо з вами додавати. Теж дуже обережно включайте міксер і розбиваємо до однорідної маси. Крутіть отако посуд, щоб воно, да, рівномірно все з'єднувалось. Так, дівчатка, дуже добре. Давайте ми будемо зрізувати ось з дівчинкою, а ви будете перерізувати на начинку нам, давайте. Де, беріть яблуко, да. Зараз я вам дам ніж. Зрізаних таких яблук без скоринки треба їх розрізати. Давайте я вам покажу. Розрізуєте їх навпіл. Ще тако навпіл. І зачищаємо, серцевину вирізаємо. Зрозуміли? Отако. З одного іншого тако. Насіння, це гніздечко вирізуємо. Далі їх просто тако нарізуємо, подрібнюємо їх. Зрозуміли, так? Так. Такими на шматочки, такими скибочками їх нарізати треба. Це буде нам для начинки. Якщо у вас не виходить, ми тоді з вами їх зберемо, ці шматочки. Нічого не викидайте, так? Нам це буде потрібно. У нас маса вже збилася, з'єдналася.
для пісочного тіста. Тепер нам треба буде що? Підготувати розпушувачі. Беремо чайну ложку соди, всипайте в стакан. В посуд підготовимо. Так, так, молодець. Тепер ложку оцту. Згасимо соду, щоб вона у нас не давала гіркий присмак нашому пирогу. Так? Давай, я потримаю вам. Наливайте більше. Так. Добре. Добре так перемішайте, щоб вона добре згасилася. І наливайте наш суміш. Так, дівчатка, борошно у нас вже пересіяли, молодці. Так, вливаємо, вливаємо. Так. Додаємо пару краплин есенції. Для того, щоб у нас тісто було запашне. Різані яблука сипайте у посуд. Ми з вами замішуємо тісто. Сипаю в отаку. Так. Перемішуйте. Замішуємо тісто до однорідної маси. Ще досипаємо борошно. Маса ще недостатньо замішана. Вона повинна бути таке м'якою, але однорідною. Так. Ось, бачите, тісто вже збирається грудочкою і буде добре формуватися. Отже, тісто в нас вже готове, замішане. Яблука вже дівчата дорізають, і ми можемо приступати до формування нашого пирога. Але формувати ми його почнемо пізніше, після того, як переглянемо нашу постійну афішу «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Мовлення людини формується поступово. Засвоювати навички говоріння дитина починає з пелюшок. Починається гуління, потім лепітна річ, потім вже словесна річ, потім фразова, а далі вже предложення йде. Процес засвоєння мовлення має закінчитися до 4 років. До 4 років дається таке більш-менш вольне спілкування, вольне розмовлення з 4 років. В течение 2 лет должна идти конкретная подготовка речи к школе, чтобы в школе не было ошибок при письме, ну, в разговорной речи. До 4 років дитина засвоює вимову всіх звуків. Логопеди та дефектологи вважають цей процес закінченим та успішним, якщо вимова всіх звуків є чіткою. При цьому не панікують при неправильній вимові, так би мовити, складних звуків. Может быть, кроме очень самых трудных звуков, это звук «р» и звук «л», потому что это звуки особые. Особливу увагу треба приділити дітям, які наслідують дефекти в мовленні дорослих. В домашних условиях, конечно, можно раньше начать работать над звуком речи, поскольку ребенок овладевает звуковой культурой речи по подражанию. А подражание – это близкие люди, это окружение, это домашняя обстановка, это в первую очередь мама. И если у мамы имеются дефекты речи, ребенок копирует моментально. Поставити правильну вимову допоможуть заняття з логопедом, які передбачають вправи на розвиток артикуляційного апарату. Есть специальные упражнения, когда из язычка делают лопаточку, когда делают трубочку. Когда свистят с помощью языка, это все подражание музыкальным инструментам, это все подготовка к речи. Трубочку покажи мне язычком. Вот умница. Ой, какая трубочка. Воздух из нее подуй на ладошку.
покажи мне чашечку. Сильнее, сильнее. Ой, какая чашечка чудная. Яночка, скажи, девочка. Девочка. Так, скажи, Вовочка. Дудочка. Так, скажи, я Машка. Я Маска. Так, скажи, Иба. Селедка. Цей неслухняний і важкий звук «р», як же його опанувати? Розслаб язичок. Чим м'якше язичок, чим язичок більше похож на блінчик, тим буде тобі легше. Давай. Риба. Умниця. Риба. Риба. Умниця. А тепер попробуй завести язичок пальчиком і убрати, щоб язичок дрожав. Риба. Ще. Риба. Умниця. Ви будете здивовані, але розвивати артикуляцію ви можете в домашніх умовах з самого народження за допомогою забавлянок, які насправді допоможуть дитині в майбутньому. Верхню губу. Два-два-два-два-два-два-два-два. Попробуй. Два-два-два-два-два-два-два-два. Молодець, молодець. Молодець. Два-два-два-два-два-два-два-два. Вот эта игра с детьми как раз маленькими и есть расслабление язычка. Лошадку. Покажи, лошадка, как хорошо щелкай язычком. Не торопись. Иногда подъязычную уздечка держит кончик языка, и насчет этого нарушена вибрация. Поэтому это растягивание. Помітити, що уздечка дитині заважає, можна при самому народженні. Ребенок перестает брать у мамы грудь, потому что ребенок присасывается к соску спинкой языка. А как он может присосаться, если у него кончик языка, ну, на вожже, на этой. Поэтому сразу с рождения обычно врачи сразу говорят, ребенок грудь не берет, проверяют язык и делают насечку под язычные уздечки. Немножко кровяная процедура, но как ухо проколоть? Там же была она, там, собственно, нет таких тканей серьезных. Якщо вчасно взятися за усунення дефектів у мовленні дошкільника, до першого класу це перестане для вас бути проблемою. Повертаємося до нашої кухні. Для тих, хто щойно прокинувся, ми повідомляємо, що готуємо не тільки смачний, але гарний пиріг з яблуками. Ми вже начистили яблука, так гарненько, бачите, трояндочки у нас вийшли навіть з деяких шкориночок. Потім ми ці яблука нарізали для начинки, отже таке безвідходне виробництво у нас вийшло. Зробили корж з пісочного тіста і тепер вже готові слухатися нашого шеф-кухаря. Що робимо далі? Далі ми з вами повинні розформувати цей корж пісочний у формі. Ми змастили олією, присипали борошном. І, дівчата, тако притискуйте його на бока, тако трошечки, щоб у нас була така стіночка, зрозуміли, такий як бортик. Тобто він зробити. Буде з бортиками, так? Да. Пісочний пластик і формуємо, щоб отримався такий бортик. Домовились? Зможете так зробити? Давайте, будь ласка, спробуйте. З дівчатками ми ще повинні доготувати нашу начинку. Додайте до яблук ванілі і кориці. І далі ми, дівчата, як я менших, попрошу додати до яблук готовий заварний крем. Він буде у нас як загущувач. Яблука під час випікання, запікання, вони будуть виділяти рідину. Да. І щоб цю рідину нам зв'язати, ми будемо додавати заварний крем. Повністю весь? Да. Всипайте, дівчата. І він буде такий желейний? Так, да, і він буде такий, мати консистенцію кремову таку. Яблучний кремовий у нас вийде пиріг. Так, яблучний з кремом. Це починає подобатись, це вже новеньке, цікаве. Так. Thank you.
отримуємо таку форму. І зараз ми будемо в неї насипати нашу готову начинку. Дівчата, що у вас там вийшло? Ви добре перемішали, да? Начиночку нашу. Яблучка. Будуть дуже смачні. Кремові. Кремові, да, така у нас буде начинка. Розподіляйте рівномірно начинку. Розподілив? Давайте ложкою тако, обережно, да, на краєчки тако. Вкладаємо її в начиночку, ложку. Ви зможете так робити? Давайте, розрівнюйте. А трояндочки? І трояндочки зверху, це які прикраса. Готово, так, дівчата? Давайте я вам допоможу вже вирівняти наш шар начинки. Вирівнюємо. І тепер зверху прикрашаємо нашу отриману начиночку нашими яблучками. Рояночки, тільки теж нічого не трогайте, дівчатки, дайте мені дорогу. Дайте, будь ласка, будь ласочка. А як трояндочки будуть триматися? Вони просто тако сформовані трояндочки, такі скручені, укладаються поступово тако зверху на яблучка. І трошечки так притискуйте, щоб вони якби трималися. Да, трималися до начинки. Тако по колу їх виставляєте. Те, що у вас отрималось, те, що нам нарізали дівчата, то і будемо викладати. Так, дівчатка? Ми ж старалися, так? У нас як вдома. Всі стараємось, всі готуємо, щоб нагодувати наших родини, да? Пиріг у нас виходить з вами, і ми його ставимо випікати при температурі 220 градусів на 20 хвилин. Ставимо. Дякую вам за роботу, дівчатка, будемо чекати. А чекаємо не просто так, як завжди, з користю. Ми з вами переглянемо недільний майстер-клас, якого дізнаємося, чим ще зайняти ручки наших дітей після того, як поснідаємо. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Малята, я знаю, що ви в мене дуже кмітливі і дуже полюбляєте загадки. Любите загадки? Так. Тож пропоную вам сьогодні відгадати дуже цікаву загадку. Сама мала, шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки, горішки збирає. Хто це? Білка. Правильно, малята, відгадали. Подивіться, до нас в гості завітала Білочка. Скажіть, як ви здогадалися, що це Білочка? Ліза. Тому що у неї шубка м'яка. М'яка шубка в неї руденька, правильно. А скажіть мені, будь ласка, малята, що Білочка полюбляє їсти? Гриби. Мар'яночка. Горішки. А ще що любить їсти Білочка?
Шишки. Шишки, молодці, малята. А де ж зимує білочка? Взимку. Дуплі. Дуплі, правильно. Молодці. А давайте ми подивимось на нашу білочку і скажемо, яка ж вона? Пухнаста. Пухнаста, правильно, Лізонька, поглянь. Яка ще білочка? Красива. Гарна білочка, правильно. А якого кольору шубка в неї? Оранжевого. Оранжевого кольору. А ще білочку називають руденькою, так? А вона велика чи маленька? Маленька. Маленька. Тому, малята, я сьогодні пропоную вам зробити, намалювати гарну білочку. А малювати ми її будемо дуже незвичайним способом. Для цього нам потрібен шаблон білочки, олівець простий, фарби, пензлик щетинний і наші золоті рученята і гарний настрій. Як ми будемо робити білочку, я вам зараз покажу і розкажу. Беру шаблон. Прикладаю шаблон. Де наша білочка знаходиться? Подивіться уважно на зразок. На гілочці. На гілочці. Тому саджу нашу білочку на гілочку, обводжу простим олівцем. Ліву ручкою тримаю шаблон. І простим олівцем ми обводимо силует, правильно? Ось я нашу білочку вже обвела. А тепер наша білочка ж пухнаста, правильно? Так. Ми зараз нашій білочці надамо пухнастості. Допоможе нам в цьому пензлик для клея. Допоможе нам в цьому фарба оранжевого кольору. І ще нам потрібен буде ось такий листочок. Для чого я вам розкажу. Набираю пензликом фарбу. Ось так. Промочую пензликом ось зайву фарбу, прибираю на папірець і ось так, таким чином будемо нашу білочку прикрашати, так? Так. Промакнули і прикрашаємо. Подобається вам? Так. Так. Ось ми зараз з вами зробимо теж таких гарних білочок. У вас є папір на столах. Закотіть рукавчики, будь ласка, і приступаємо до роботи. А білка з білченятами у нас вийшла. Спробуйте і ви. Що
Чудак-математик в Германии жил. Хлеб с колбасой случайно сложил. Затем результат положил себе в рот. Вот так человек изобрел бутерброд. Отже, дівчата, у нас час минув. Давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. Достаємо наш пиріг. Дуже обережно, дивіться, він гарячий. Ви нічого не бачите. Ви не бачите. Зараз вам покажемо. Так. От що у нас з вами вийшло. Готовий пиріг присипаємо цукровою пудрою. І можна вже кликати наших любих матусь, будемо їх пригощати. Того зможете, дівчата, присипати? Будь ласка, давайте, підходьте всі, давайте поприсипаємо. Я зараз, почекайте, будь ласка, я зараз ближче його подвину до вас. Почекайте, бо давайте по черзі, щоб кожен тримав. Тримайте сито. Тако, да, потрошечки. Да, не спішіть, отако, бачите, як ми з вами будемо присипати. Так, далі, давайте передавати будемо слідуючи ситечко іншій людині. Так, наберемо невелику кількість, посипаємо тако по колу, щоб де не посипано, да, було все у нас рівномірно присипане. Отако, да? Так, молодці. Далі, будь ласка. Так, тримайте ви тепер. Присипайте цей бік, у нас залишився, да? Такий, да, присипайте також, щоб і тісто у нас було присипано. Правильно, молодці. Готовий пиріг присипали ми з вами, так, і можемо вже запрошувати. Будь ласка. Любих матусь запрошуємо до нас у гості. Але перш ніж наші матусі підійдуть, а пиріг трошечки вистигне, ми з вами переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди відправимося з нашими діточками після того, як поснідаємо. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. Об 11.00 – ранкова зарядка, о 12.00 – розважальна дитяча програма, о 15.00 – спортивна програма, о 17.00 – дитяча дискотека. Театр «Ляльок» запрошує об 11.00 на виставу «Бременські музиканти». Запашний, смачний пиріг з трояндами у нас вийшов з яблук та тіста. Давайте дізнаємося, що для цього було потрібно. Для такого квітучого пирога нам потрібно борошно 450 грамів, маргарин 250 грамів, яйця 2 штуки, цукор 200 грамів, яблука 1 кілограм, крем заварний 1 пачка, кориця, ваніль, цукрова пудра. Наші працівники натрудилися і вже хочуть скуштувати, що вони там таке випекли. А ми запрошуємо вас за тиждень на телеканалі «Миколаїв» о 9-й годині. Не полінуйтеся, прокидайтеся, вмикайте нас, і ми вам обов'язково розкажемо ще один якийсь цікавий рецепт. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.